Я так не хочу писати із суму, хоча природньо проживати усі емоції. І кожен день приносить щось нове, але перемога тільки у Господі. Я не пророк і не апостол, і не можу знати майбутнього, але в одному я впевнена, що перемога тільки з Господом, що Його план досконалий. Стосовно нашого дня, тижня, Він спланував усе і передбачив, і вміє направляти наші ноги. Ми вибираємо світло чи темряву, хтось вибирає тюрму, хтось свободу. Я вибираю бути вільною від гріха, розпачу і суму. Я вибираю бути залежною від Його святої волі, від Його переможної присутності і від Його безумовної любові.